8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 6 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Найманці застосували заборонені мінськими домовленостями 120-ті міномети, атакували в районі Троїцького. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. У відповідь українські бійці знищили одного бойовика, трьох поранили. Сьогодні ворожих обстрілів не було. Київ звернувся до Європейського суду з прав людини з проханням чим швидше призначити дату слухання у справі «Україна проти Росії». Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Нагадаю, Європейський суд з прав людини ухвалив рішення відкласти на невизначений наразі термін публічні слухання у кримській скарзі України проти Росії. На засіданні 27 лютого мали розглянути питання, чи здійснювала Росія фактичний контроль території Криму ще до так званого юридичного оформлення анексії рішенням Державної думи Російської Федерації. Велика Британія збільшить гуманітарну допомогу Україні на понад 40%. Про це повідомила державний міністр Сполученого Королівства з питань міжнародного розвитку Гарріет Болдвін. Вона зустрілася з заступником міністра закордонних справ України з питань європейської інтеграції Оленою Зеркаль. Обговорили, як подолати наслідки російської агресії на Сході. Раніше, на 2018-2019 фінансовий рік, Британія планувала виділити на різні проекти в Україні понад 35 мільйонів фунтів. Бельгія прийме на лікування 6 поранених українських військових. А проєкт медичної співпраці з Україною продовжить іще на рік. Про це заявив голова бельгійської МЗС Дід'є Рейндерс. Бійці прибудуть до Бельгії у березні. Курс лікування триватиме 6 тижнів. Усі витрати візьме на себе бельгійська сторона. Торік Брюссель надав медичну допомогу 5 українським бійцям. ЄС і Німеччина не стануть залежними від російського газу після запуску другого північного потоку. Таку думку висловила канцлер Німеччини Ангела Меркель під час зустрічі з представниками Вишеградської четвірки. І додала, Україна має залишатися країною-транзитером. Водночас європейські ЗМІ пишуть, Берлін намагається захистити північний потік і переконує європейські столиці не підтримувати так звану газову директиву, яка ускладнить його будівництво. Документ розглядатимуть у Єврокомісії сьогодні. Не відкрию вам таємниці. Щодо північного потоку існують різні думки. Але два питання для мене мають значення. Одне з них – це забезпечення ситуації, за якої Україна і надалі залишатиметься країною-транзитером російського газу. Це дуже важливо для стратегічної ролі України. Понад 70 будинків постраждали від повені в Дніпрі. Затоплено Амур-Нижньодніпровський район міста, розташований на лівому березі. Вода в річці піднялася через потепління і танення снігу, заливши двори і підвали. Подекуди її рівень сягнув метра. Співробітники ДСНС уже другу добу намагаються впоратися із цією ситуацією. Откачено около 8 тисяч метрів кубічних води. Уровень води упав сантиметрів на 30, в деяких містах на 40. Плануємо закінчити к вечору. Тільки пішло потепління, починає вода з'являтися. От рівень землі, а тут вода стоїть. Сантиметрів 10 вже стоїть вода. Тобто все затоплено повністю під домом. На Львівщині горіла електричка з сполученням Львів-Мостиська. Побачивши іскри на одному з вагонів, машиніст зупинив потяг, пасажири швидко вийшли на двір. В електричці було близько 400 людей. На залізниці, кажуть, вогонь спалахнув ззовні, тому постраждалих немає. Через 20 хвилин після того, як його загасили, електропоїзд разом із пасажирами вирушив до станції призначення. Ймовірною причиною короткого замикання електрообладнання в поїзді Львів-Мостиська може бути втручання сторонніх осіб. Принаймні, на це вказує механічне пошкодження ізолятора пантографа і сам характер обгорання силового кабелю. Ймовірною причиною короткого замикання могло стати потрапляння стороннього предмета. Ну, наприклад, каменя в ізолятор пантографа, який був кинутий сторонніх осіб на перегоні. Найбільшу в історії України партію синтетичних наркотиків виявили правоохоронці на Полтавщині. Йдеться про 20 кілограмів метадону, 300 кілограмів прекурсорів та майже 50 літрів рідкого метадонового концентрату на понад 35 мільйонів гривень. Прибутковим бізнесом займалися троє ділків, які орендували під нарколабораторію приватний будинок. Виготовлену отруту збували по всій країні. Наркодилерів затримали.
Львівського поліцейського затримали за наркоторгівлю і хабарництво. Він систематично вимагав гроші від місцевих дилерів. Правоохоронці задокументували факти, коли офіцер одержував від ділків 180 тисяч гривень. Затримали його наступного дня, коли він брав іншу частину грошей. Що це за грошові кошти? Хабарником, який покривав діяльність наркоділків, виявився начальник одного з районних відділів управління протидії наркозлочинності поліції Львівщини. На теперішній час фігурант затриманий, йому вже оголошено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, це збут наркотичних засобів, та частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу, це вимагання та одержання неправомірної вигоди. Гучний скандал в Івано-Франківську. Місцеві патрульні звинуватили своє керівництво в корупції. Мовляв, ті вже кілька років привласнюють чималі суми бюджетних грошей, призначених на обслуговування авто. Натомість примушують патрульних мити службові машини. Невеличкий бокс для мийки авто просто на території Івано-Франківського управління патрульної поліції. Саме сюди після завершення зміни з'їжджаються екіпажі. На цих кадрах видно, як озброївшись шлангом і ганчіркою, посеред ночі поліцейські самотужки миють службові машини. Завжди вночі нічна зміна, коли мало викликів, технічна перерва. І в нас на управлінні є своя мийка і мийна машина. Патрульні кажуть, мили б і далі, якби випадково не дізналися, що їхнє управління вже рік, як сплачує за ці послуги приватникам. За поясненнями звернулися до керівництва, але чіткої відповіді не отримали, кажуть хлопці. Тому написали рапорт на Київ начальнику департаменту патрульної поліції Євгенію Жукову. Патрульні прямо звинуватили свого керівника Олега Костенка в тому, що він привласнює державні кошти, а ще тисне на працівників управління. Під рапортом підписалися 44 людини. Я дійсно підписувався, мене ніхто не змушував. За 3 роки, за моєю пам'яті, було 3 або 4 автомобілі хімчистки, а мийки жодної не було. Так, хоча в договорі ми прочитали, що позачергова мала бути мийка. Таке враження, що блокується вона просто ця мийка. Останні 2 роки послуги з обслуговування машин дає підприємець Володимир Тучак. У 2018-му його фірма отримала більше, ніж 500 000 гривень, із яких 82 тисячі – за мийку та хімчистку патрульних авто. Прокоментувати хоч щось підприємець навідріз відмовився. Не коментують. Це моє бажання, ви подумайте, я не сумніваюся. А от у патрульній поліції запевняють, якщо поліцейські мили машини, то з власної ініціативи. Нічого поганого в цьому не бачать. Відповідно, 348 мийок на рік, маючи 365 днів і маючи мінімум 10 одиниць транспортних засобів, які виїжджає щоденно на лінію, то цілком логічно, що якась частина їх люди обслуговують, і ці транспортні засоби, і самі їх і мили. А ще головний патрульний упевнений, підписати рапорт підлеглих хтось підбурив. Більшість тих людей, які підписали цей рапорт, вони взагалі не знали, про що йдеться в цьому рапорті і відмовляються від своїх підписів. Чи справді підбурив хтось патрульних написати рапорт і зібрати підписи? В управлінні мають з'ясувати під час внутрішньої перевірки. Триватиме вона близько 2 місяців. Результати пообіцяли оприлюднити. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Уже 5 людей стали жертвами потужних злив у Бразилії. Шторм накрив Ріо-де-Жанейро, 2-е найбільше місто країни. Його вулиці перетворилися на річки, вода змивала машини і автобуси, вітер викорчовував сотні дерев, з суви ґрунту заблокували дороги. Постраждали від негоди і відомі пляжі Іпанема та Копакабана. Синоптики прогнозують, дощі в Бразилії не вчухатимуть до кінця тижня. Уперше з часів Другої світової війни Франція відкликає свого посла в Італії. За словами французького уряду, причиною стали системні безпідставні атаки італійських політичних лідерів. До рішучих дій Париж вдався після того, як заступник прем'єр-міністра Італії Луїджі Ді Майо зустрівся з представниками протестного руху «Жовтих жилетів» і опублікував фото з їхнім лідером. Поведінку Італії назвали найгіршою з часів фашистської диктатури 40-х років, коли Муссоліні оголосив Франції війну. Паризький музей воскових фігур Гревен готується знову приймати відвідувачів. Там завершили масштабний ремонт. Перший за останні 15 років. Музей працює з 1882-го. У колекції воскові фігури історичних постатей, вигаданих персонажів і сучасних зірок. Власники кажуть, оновлюють музей так, щоб гості могли більше взаємодіяти з експонатами. 2001 року дозволили робити селфі. Нині ж можна провести військову нараду з Наполеоном, пограти у футбол із Кіліаном Мбапе чи завершити.
записати пісню у дуеті з Леді Гагою. У Катарі відкрили найдовшу в країні автомагістраль – Аль-Мадж. Її збудували до чемпіонату світу з футболу 2022 року. Дорога завдовжки 195 кілометрів, з'єднує всі важливі автошляхи країни. І має 7 смуг – 5 для легковиків, 2 для вантажівок. Посадовці, що прибули на офіційну церемонію відкриття траси, заявили, новий проєкт дасть змогу водіям пересуватися країною вдвічі швидше. До чемпіонату світу у Катарі зводять 7 стадіонів, готелі, залізниці та лікарні. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.